Венесуела у темряві. Вночі більша частина країни залишилася без електроенергії. Тут не їздив транспорт, а у Каракасі завмерла і підземка. Люди після роботи пішки поверталися додому, вулиці та будинки погрузли у морок. Збій зачепив 23 з 24 штатів. Уряд Мадуро звинувачує всьому невідомих диверсантів, які, звичайно ж, працювали на США та влаштували саботаж на найбільшій гідроелектростанції Гурі у Боліварі. А лідер опозиції Хуан Гуайдо назвав аварію наслідком неефективної політики свого опонента. Як би там не було, масове відключення світла завдало великих збитків і так страждаючи від бідності в Венесуелі. Інцидент відбився на комерційних операціях, зупинився столичний міжнародний аеропорт та навіть скасували футбольні матчі. Частково подача електроенергії відновилася надранок та досі залишилися райони, де панує суцільна пітьма.